На тернопільському ринку стартував продаж урожаю грецьких або ж волоських горіхів. Найчастіше зустрічаються лущені половинки горіха. Є і подріблені або цілі горіхи в шкаралупі. За нелущені горіхи просять від 25 гривень за кілограм, чищені – від 60 гривень за літр. У Надії Волянюк горіхи розфасовані в пакетики. Жінка розповідає, продає горіхи за тою ж ціною, що й минулого року. Грецький горіх користується дуже попитом. Він буває двох видів, є подріблений і є метеликом. Можу вам показати ближче. Оце метеликом так виглядає, він гарний такий, акуратний весь. Він використовується для прикраси, в суміші різні. І є дріблений горішок для випічки. Можна використати в кашу. 20 гривень за 100 грам дріблений і 25 гривень метелик. Ціна стоїть за фасовочкою, тобто можна брати в кількості, які вам потрібно. Ольга Шуб'як продає горіхи, які вирощує разом з чоловіком. Десь 10 сотих горіх. То він тільки почав родити, то в нас, може, там центерів 6 ми зібрали, бо тільки почав родити. Але ми то здаємо, то продаємо, потрошечки отак відбувається. Отакий горіх по 100 гривень беруть за кілограм. Ну, на гору. Чищений. Чищений, але оцей метелик, форма метелика, що він не поколений, не побитий, так, так. Ольга Шуб'як каже, лущать горіхи вдома і тричі на тиждень привозять на ринок. Частину здають гуртом, а частину продають у роздріб. Горіхи-метелики жінка продає по 30 гривень за півлітра. Розповідає, вирощують тонкошкірий сорт горіха. Оцей горіх, то от він так от падає на асфальт, розбивається сам. Дуже тонкошкірий. У нас невеликі ці, бо в мене друга задача стояла. Мені не треба було великі зернята чи великі горіхи. Мені потрібно, щоб перший він був тонкошкірий і гарно лупився, от вилущувався. Може бути середній, може бути невеликий. А що з того, що він отакий, а ти його розбиваєш, він весь пожмаканий, там нема що взяти з нього. Ольга розповідає, вирощувати грецькі горіхи на Тернопільщині важко. Каже, є сіянці і щеплені саджанці. Горіх щеплений, воно що відбувається? Одного року росте, на другий рік мороз, весною він підмерзає, потім він відновлюється, потім він знов навесні підмерзає. Ну, толку з нього нема. Ми мали на протязі 10 років оті щеплені горіхи, щеплені таке. Вони, по-перше, дуже тяжко їх щепити, бо ми самі щепили, дуже важко утворюється каліус. Там треба спеціальні температурні умови до 25 градусів, щоб воно утворилося, каліус на них. Ну, важко, з щепленим горіхом важко. А сіянцевий горіх теж зле, бо він дуже довго потрібно чекати урожаю. Він починає родити на який 8-10 рік. Петро Муравель приймає гуртом нечищені горіхи. Розповідає, дають за них від 13 до 15 гривень за кілограм. Цього року врожай горіхів великий. Чим більше врожай горіхів, тим нижча ціна. 5 років тому горіхи приймали по 26, по 27, по 30 гривень. Минулого року горіхи взагалі не приймали, бо воєнний період часу. А зараз народ приносить горіхи минулорічні і цьогорічні.